15 травня обірвалося життя воїна з Волині Миколи Заліпи. Про це повідомив голова Ратнівської громади Віталій Бірук. Житель села Комарове 1995 року народження отримав поранення, несумісні з життям. Сім'я не встигла ще оговтатись від горя. Під час бойових завдань 1 грудня минулого року загинув рідний брат полеглого Миколи Заліпи Павло Заліпа.